А на Буковині вже 5 людей з підозрою на коронавірус. Усі госпіталізовані і чекають на результати аналізів. У Чернівцях запроваджують карантин. Перший і поки єдиний в Україні хворий почувається краще. Останні новини про коронавірус у нашій державі. Далі в репортажі. Чернівці не панікують, але карантин запроваджують. Відсьогодні в області закриють усі дитсадки, школи та виші, а також скасують масові заходи. Таку рекомендацію надало Міністерство охорони здоров'я. Зараз пропрацьовують модель роботи дистанційно. Концерти, які були заплановані у нас на сьогоднішній вечір, на наступні вихідні дні, будуть перенесені. Усіх госпіталізованих з підозрою на коронавірус перевіряють. У них підвищена температура і кашель, а в літньої пацієнтки – пневмонія. Усі вони побували в Італії, Іспанії та Англії. Обласна влада наполегливо просить громадян не влаштовувати судилища над тими, хто має хоча б якісь симптоми, бо тоді хворі взагалі боятимуться звертатися по допомогу. А нещодавно прибулих із-за кордону просять самоізолюватися. А це єдиний на Буковині офіційний переїзд у Румунію. Саме ним курсував чоловік, який інфікувався в Італії. Нині тут у кожного перевіряють температуру. Більшість тих, хто перетинає кордон – іноземці. До таких засобів перестороги ставляться з розумінням. Там і тут контроль. Яка реакція? Поки я здоров, нічого не мучить. Кількість українців, які перетинають кордон в обидва боки, не зменшується. Люди свідомо говорять, а ви мені поміряєте температуру. Самі хочуть пересвідчитися в тому, що вони не хворіють. І в разі того, якщо вони себе почувають некомфортно або, скажімо так, погано можливими ознаками, вони самі одразу говорять. Євдокія та Василь у Румунію їздять через день, возять харчі. І бояться не коронавірусу, а закриття пункту пропуску. Та я боюся, що якби кордони закрили, немає де заробити грошей. Дуже погано. Роботу санпропускника на прикордонній території відновили наприкінці лютого. Раніше інфекціоністи виїжджали лише на виклик. Нині чергують цілодобово. Не тільки лікарі, а й бригада екстреної допомоги. Є і спеціальні бокси. Коли є температура, нас викликає оперативний працівник прикордонної служби. Ми підходимо до транспортного засобу, в якому перебуває така людина. Дивимося, чи ще є, опитуємо, чи ще є скарги якісь. Навчити, пояснити та заспокоїти людей, як протидіяти коронавірусу, має гаряча лінія, яка працює цілодобово. Частіше телефонують наші українці, які прибувають або планують свою поїздку за кордон. Оксана Михайлова, Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.